Докладніше ситуацію на східному фронті обговоримо із Павлом Лакійчуком, керівником безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Він зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Павле, я вас вітаю. Слава Україні! Добрий вечір, героям слава! Пане Павле, ну от казали, що будуть уходити, але все-таки не пішли. Скажіть, будь ласка, чому Пригожин так голосно запевняв перед 9 травня, що от вагнерівці все-таки вийдуть з Бахмута, але тепер його риторика сильно змінилася? Чому так відбувається? Насправді нам не слід слухати цей цирк. Театральну виставу Павла Пригожина, яка спрямована на російську аудиторію, яка має на меті підвищити його політичний рейтинг, чи взагалі його включити в політичну систему російської влади. Нам треба орієнтуватись на реальний хід бойових дій і на дії наших Збройних сил України. Якщо б пригожинські найманці залишили лінію фронту, то, власне, на Бахмутському напрямку от на цей період виникла б дірка в російській побудові військ. Зрозуміло, що цього не могло бути. І це відбудеться колись, коли в Росії почнеться бурцовий переворот чи інша революція. Тоді фронт у них посипеться. Або внаслідок успіхів Збройних сил України. Отже, реально противник тримає оборону. І те, що наші Збройні сили, окремі підрозділи, мають тактичний успіх на Бахмутському напрямку чи на Авдіївському напрямку, це не заслуга Пригожиних чи Кадирова. Це заслуга наших офіцерів і наших воїнів. А що от, власне, зараз відбувається в Бахмуті? Тому що, зі слів того ж Пригожина, зараз от російська армія тікає, масово тікає зі своїх позицій. Там по 500 людей кидають свої позиції і уходять. Насправді це не зовсім так. Ворог продовжує наносити потужні удари і на Бахмутському, і на Авдіївському, на Мар'їнському напрямку. І спроби атак противника не припиняються. Насправді, наші війська тримаються на західних вулицях Бахмуту, намагаються здійснювати контрудари, коли виникає можливість по побудові противника. І, власне, коли є у нас достатньо сил для відновлення позицій, зручних позицій для оборони. Це така маневрена оборона в умовах військової забудови. Пригожин розповідає страшилки, власне, для свого команди, для свого електорату, для росіян, демонструючи, що він головний військовий, взагалі, певно, всіх окупаційних військ Росії. Він підвищує свої рейтинги. Давайте на нього не орієнтуватися. А страшилки стосовно того, що от не вистачає боєприпасів у вагнерівців, ми це чуємо останній місяць, що Міноборони Росії не дає йому постачання і нема чим воювати. Як ви вважаєте, чи відповідає це дійсності, чи можливо все-таки Пригожин хоче змінити фокус уваги на щось інше? Що стосується боєприпасів, якщо порівнювати ту кількість боєприпасів, яку вистрелювали на пригожинських, можна так сказати, взагалі на Східному фронті росіяни ще рік тому і зараз, то дійсно Пригожину не вистачає боєприпасів. Минулого літа росіяни вважали, що весь той запас, боєзапас, який вони зберегли з Радянського Союзу, накопичили за всі ці роки, можна вистріляти за місяць-два, а там ми вже візьмемо Київ, і він буде не потрібен. Київ не взяли, Бахмут. Отже, боєприпасів в такому обсязі в них не вистачає. В такому обсязі, який хоче отримати Пригожин, жодна сьогодні, навіть Китай, жодна держава світу поточний випуск боєприпасів освоїти не може. Але треба розуміти, для того, щоб реально постачання боєприпасів російської окупаційної армії порівняти з, наприклад, з нашими витратами боєприпасів, вона перевищує в 4-5 разів.
І це при всій можливостях наших збройних сил, нашої економіки, наших партнерів, ми не можемо дозволити собі таку кількість, таку щільність вогня. І це свідчить про те, що, ну, незважаючи на крики Пригожина, перевага противника вогневій потужності зберігається на поточний момент. Я сподіваюся, що Збройні сили України накопичують, паралельно можуть накопичувати зараз певну частку боєприпасів для створення резервів для контрнаступальної операції. І зрештою ми колись зрівняємось з вогневій міці з ворогом і поженемо його до наших кордонів. Пане Павле, а власне, от що відбувається на інших ділянках фронту? Я маю на увазі і Харківщину, і Луганську область, і Запоріжжя з Херсоном. Чи намагається там ворог вести активні бойові дії? Ну, активні бойові дії ворог продовжує здійснювати, ну, на всьому східному, на всій східній ділянці. Починаючи від Кремінної лимани. Кремінна, лиман, Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка, Вугледар, всюди з тою чи іншою інтенсивністю відбуваються дуже серйозні бойові дії, спроби противнику прорвати нашу оборону, навіть не прорвати. Вже про прорив оборони не йдеться, про витіснення наших військових з ключових цих пунктів лінії оборони, як наші вояки займають зараз. Тиск ворога продовжується. Переміщуються певні його резерви в той чи інший напрямок. Він намагається сконцентруватись на одній-двох ділянках. То на Бахмут Авдіївка, то Бахмут і Мар'їнка, то Вугледар і Мар'їнка. Ну, послаблення не відбувається серйозно з боку противника. На інших ділянках противник тримає оборону, так скажемо, на Запорізькому, на Херсонському напрямку. Він готується до серйозних оборонних дій. І те, що там, наприклад, на Запоріжжі відбувається евакуація людей, колаборантів з прифронтових районів, це не свідчить про те, що ворог збирається їх здавати. Це свідчить про те, що ворог готується там до введення оборонних дій, тобто розраховує, очікує українського контрнаступу на цих ділянках. На півночі Харківщина, Сумщина, Чернігівщина, нас там немає лінії державного кордону. Тобто наші війська, що вийшли на державний кордон, тримають оборону. Там продовжуються бойові зіткнення, не такої інтенсивності, як, на, наприклад, на півдні, але і обстріли там відбуваються, і час від часу загострення, бойові зіткнення. Ворог намагається відтягнути частину наших сил, і не дає сконцентрувати їх на основних напрямках, примушує Збройні сили України тримати боєготові війська і на півночі, і на білоруському кордоні в тому числі. Пане Павле, будь ласка, ще одне питання стосовно британських далекобійних ракет Storm Shadow, які вчора була інформація, що збираються надавати, сьогодні вже з'явилася інформація, що вже надали нам. Яку перевагу ми з цими ракетами отримуємо? Тільки, будь ласка, коротко, бо закінчується час у нас. Коротко, 250 кілометрів. Це крилаті ракети великого радіусу дії. Те, чого ми просили від американських наших партнерів, але плюс те, що ми досягаємо цієї дальності, мінус те, що ми хотіли балістичні ракети. Балістика, вона значно важче перехоплюється противником. Ну, у них патріотів немає, тож балістичними ракетами було... Ці ракети балістичні, правильно розумію? Ні, а так, то балістичні, а британські – це крилаті ракети. Тому можливості ворожої ППО по ним більше, втім... Нам, як кажуть, не до жиру. Це засоби, які ми можемо уражувати тепер противника на дистанцію до 250 кілометрів. Єдина умова, яку поставили британці, це не застосовувати їх по, так скажемо, канонічній Росії, по
територіям, які є офіційною російською територією, офіційною Російською Федерацією, визнаною міжнародним правом. Тобто Крим, Донбас і всі окуповані території, об'єкти ворога на цих територіях є законними воєнними цілями. І наші партнери з цим погоджуються. Дякую вам дуже за ваші відповіді, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Це був Павло Лаківчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21».